Пан Михайло – місцевий силач і є одним із тих, хто щоразу приходить до цього суду, щоб отримати здоров'я та силу. Багата утішківська земля талантами. І ми віднайшли отакого гарного пана Михайла. Пане Михайло, а як взагалі, чим ви займаєтеся просто в житті? Я зараз на пенсії. Я працював в сільському господарстві. Ну, а талант такий маю з дитинства ще. Ну, так деколи тим займаюся. А як взагалі ви відчули ту силу? І взагалі, чому ви стали отак піднімати тяжкі речі? З крісла, туди щось дуже.